Чистота серця – це не просто відсутність зла, а глибоке внутрішнє спрямування до Бога. Це стан, коли душа стає прозорою для Його світла і відображає любов, яку отримує. Ми часто затемнюємо це світло тривогами, образою, самолюбством, але Господь терпляче кличе нас до очищення через молитву і покаяння. Він не відвертається, а чекає, коли ми знову відкриємо Йому своє серце. Коли людина перестає ставити себе в центр, вона починає бачити життя як дар, і тоді народжується вдячність, яка змінює все. Вона не лише в словах, а в самому способі життя, у доброті, прощенні, любові до інших. Таке серце знаходить мир, який не залежить від обставин. Воно бачить добро навіть серед труднощів і довіряє Богові у всьому. Бережи своє серце і наповнюй його вдячністю, бо саме вдячне і чисте серце стає місцем, де живе Бог і вже тут на землі торкається вічності.